Глянемо, як використовувати ще раз операції взаємодії об'єктів на підставі створення ось такого велосипеду. Отже, ми створимо, по-перше, колесо, використовуючи інструмент створення кола, зажатий клавішою Ctrl. Надамо йому певного кольору та трохи згодом ще певної товщини. А ми цей елемент поріжемо ось таким прямокутником. Встановимо ці два елементи за центрами друг відносно другого та поріжемо. Далі ми скористаємось обертом на 45 градусів, видалимо та поріжемо. Ну, можливо, ще раз скористатись обертом на мінус 45 градусів. Ось таким чином. Та ще у нас можливо обернути на 90. І ось таким чином ми отримали цей елемент. Я зайвий елемент видалю. Далі для утворення колеса нам потрібно буде створити коло у центрі. Затискаємо клавішу, яку у нас клавішу, Ctrl-Shift, та, наприклад, надаємо, ну, нехай це буде жовтий колір. Ще одне коло ми по центру створимо. Жовтою заливкою та посунемо на задній план. Отже, ми створили ось таке колесо. Я його трохи зменшу, мабуть, щоб не настільки воно велике було. Цей об'єкт ми згрупуємо та продублюємо. Встановимо на певної відстані, достатньої для нашого велосипеду. За верхньою частиною вирівнюємо ці два елементи. Далі ми будемо розробляти елементи нашого велосипеду. Я цей приклад трохи сюди перенесу, щоб у нас здебільшого усі об'єкти ось тут були наявні. Розробимо, наприклад, ось такий форми прямокутник. Далі ми його перетворимо до кривої і скористаємось кнопкою, інструментом редагування для того, щоб налаштувати форму цього елементу. Там, де буде потрібно, ми додамо додаткові точки, а там, де це не потрібно, ми навпаки будемо прибирати ці точки. Отже, нам потрібно, щоб рама була приблизно ось такої форми. Щось на кшталт ось такого. Далі ми для цієї рами трохи, мабуть, нижче ми її зробимо. Ось таким чином. Розробимо внутрішню структуру. Теж з прямокутника. Ну, чому з прямокутника? Ми ж тут взаємодію розглядаємо. Отже, перетворили Ctrl-Q та вручну налаштували приблизну форму. Далі створимо ще один прямокутник, Ctrl-Q, та налаштовуємо форму внутрішньої частини. Наприклад, щоб у нас приблизно однакові були товщини. На задньому плані ми цей об'єкт заліємо відповідним чином, оберемо ці два елементи,
Можливо, тут навіть три елементи. Та проріжемо зайві об'єкти. Об'єкти, завдяки котрих ми це прорізали, ми видалимо. А далі нам потрібно буде додати з зажатими Ctrl та Shift об'єкт ось тут для кріплення педалей. Налаштуємо відповідним чином. Та, наприклад, додамо ще ось тут коло, до якого ми будемо додавати цепну передачу. Скористуємось інструментом крива Bezier для того, щоб цепну передачу прокреслити. Далі просто виділимо ці точки та налаштуємо подібну товщину для того, щоб це виглядало як цепна передача. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Далі ми маємо можливість, ну, тут я трохи форму підкоригую, мабуть. Посуну ці елементи, щоб було більш-менш схоже. Тут у нас, мабуть, щось повинно бути на кшталт ось такої форми, щоб далі ми мали змогу прокреслити ще один прямокутник. Я його вже ж одразу ж зафарбую. Перетворю до кривих і ось тут налаштую йому відповідної форми. За потреби додамо два елемента. Та якщо це потрібно, ось тут ці два елементи можливо буде відредагувати, щоб вони виглядали так приблизно, як на нашому зразку. Далі, ось тут є місце для кріплення жовтого кольору, та ми його встановимо під потрібним кутом. Якось на кшталт ось такого, ну, якщо цей кут повинен бути такий. Далі у нас ще один елемент кріплення десь згори буде, який буде під'єднувати кермо наше. А ось тут існує такий елемент. Це щось на кшталт наклейки, мабуть. Отже, ми його розробили та відповідним чином встановимо підкоригувавши у потрібне місце. Так, щось на кшталт такого, там, мабуть, два таких елемента повинні бути. Ну, ми трохи змінимо ці кольори. Для цих наклеїк. Ось щось на кшталт такого. А далі ми знизу не доробили трохи місця під педалі. Нехай кольори будуть такі самі. Встановимо тут, зменшимо за потребу цей розмір.
про Гарнему, використовуючи центр оберту десь ось тут, таким чином, та додамо педаль. Додали. Далі ці два об'єкти ми маємо змогу згрупувати, здублювати, відзеркалити та встановити, наприклад, на задній план. Але ми це усе, мабуть, трохи прогорнемо ось таким чином, щоб ці педалі наші було видно, бачно. Розробили. Тут у нас трошки форма сплила, тому ми її підкоригуємо. Ось щось на кшталт такого. Цей елемент трохи на задній план. Ось так от розташуємо, щоб воно, ну, більш-менш збігалося. Тут дещо трохи не збігається, тобто там потрібно додати, мабуть, щось на кшталт ось такого, з такої форми згибу. Можливо, там якийсь інакший контур був. Далі у нас є кріплення під наше сідло. Ми на задній план встановимо. А та саме це сідло. Воно має якийсь ось такий колір чимось. Та далі ми налаштуємо форму. Спершу ми перетворимо до кривих, далі скористаємось цими кривими, щоб надати відповідної форми та далі відрегулювати цю форму нашого сідла. Ну, щось на кшталт ось такого. Ну, приблизно воно схоже, а якщо потрібно, маєте змогу відкоригувати ось таким чином, щоб воно співпадало десь з оригіналом. Далі ми скористаємось ще створенням прямокутника для того, щоб почати тут розробляти керування кермом. Встановимо на задній план Shift Page Down. Додамо ще один елемент. Колір. Ну, там трохи інший колір я побачив. Ну, скористаємось трохи іншим кольором. Встановимо цей елемент в потрібному місці. І з цього елементу, наприклад, у нас повинен виростити кермо само, ось ця частина. Я його буду розробляти із прямокутної форми. Ну, а вже ж це не саме краще з того, що можливо обрати, але для того, щоб навчитись працювати із точками опорними, нам це буде потрібно. Далі ми додамо декілька опорних точок і почнемо з того, що перетворимо їх до або симетричних, або згладжених вузлів, ось таким чином. Далі, так, ми цей об'єкт, а вже ж трохи змістимо ось сюди. Тут у нас елементи ми перетворимо до ось такої форми, для того, щоб, можливо,
було окремо регулювати за потреби форму згладження цих елементів. І спочатку ми розробимо згори контур. Цей контур має бути схожим на радіальний. Трохи має бути схожий на радіальний. Ось таким чином. Далі. Тут можливо зробити згладжений вузол, щоб теж форма була більш-менш вдала. Далі ми будемо додавати знизу відповідні опорні точки для того, щоб мати можливість відрегулювати цю форму. Ну, зовнішній елемент теж повинен бути більш-менш радіальний. Тут ми будемо додавати додаткові точки для того, щоб наростити відповідну геометрію. Ну, щось на кшталт ось такого. Ці елементи, мабуть, ми трохи наблизимо до внутрішньої частини для того, щоб прискорити цей процес. Так, щось на кшталт ось такого об'єкту. Отже, тут ми розробимо внутрішню частину. Відповідним чином. Та за потреби цієї форми зробимо більш згладженими. Додамо відповідні товщини. Та далі нам потрібно буде додати елемент кріплення. Ну, його можливо розробити, наприклад, ось таким чином. Ці два елемента можливо, наприклад, об'єднати. Так, щось тут не вийшло з об'єднанням. Та, мабуть, там якийсь інший колір використовується, більш темний. Ось, у нас є наше кермо. Тут потрібно прибрати ось ці заусини та розробити, мабуть, більш згладжену форму нашому об'єкту. Тобто пробігтись за цими елементами та за потреби позгладжувати їх. Ну, ось приблизно щось на кшталт такого. На задній план це додамо. І отримали ось таку форму, більш радіальну. Ну, трохи вона відрізняється від оригіналу, тому що я не дивився під час створення на сам оригінал.
Але взагалі ви бачите, що любу форму ви зможете розробити, якщо ви розумієте принцип праці із цими опорними точками та їх керуючими елементами, цими речагами. Щось на кшталт ось такого. Отримали більш згладжену форму, більш схожу на оригінальну форму. А ось тут я забув додати кріплення усередині. Так, ми йому надамо трохи іншої товщини. Встановимо відповідно до середини, та залімо ось таким кольором. Щось на кшталт ось такого. Ну, отже, приблизно ми цю роботу виконали. Ну, а я вам дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре.